Ми не ремонтували навчальні заклади впродовж попередніх десятиліть, і ми сьогодні маємо зношену мережу навчальних закладів. У зв'язку з цим фонд регіонального розвитку спрямований в значній частині саме на капітальні ремонти і добудови навчальних закладів. Наприклад, минулого року 20% фонду регіонального розвитку у співфінансуванні з місцевими бюджетами. І цього року понад 20% коштів ДФРРу спрямовано саме на капітальні ремонти і покращення стану мережі шкіл. Ми зараз розпочали проект з Міністерством регіонального розвитку, який називається «Новий освітній простір». І впродовж цього літа 200 шкіл по Україні будуть також відремонтовані і оновлені з приводу того, як збудувати в цілому інноваційний освітній простір у школі, який стимулює дітей до навчання і дає відповідне середовище і засоби. Також будуємо і нові школи. Наприклад, за минулий рік було збудовано 13 нових шкіл і 8 нових корпусів в діючих загальноосвітніх навчальних закладах.